Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка долучився до вшанування Дня пам'яті загиблих захисників України, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Деталі знає мій колега-журналіст Олексій Доніченко. Актори, режисери, музиканти балет-театру імені Шевченка доєдналися до вшанування Дня пам'яті загиблих захисників України. Також тут присутні представники Дніпровської єпархії Православної церкви України. Священнослужителі провели панихиду за загиблими героями України. Атмосфера напружена і водночас дуже зворушлива. Сьогодні в всіх храмах Дніпропетровської єпархії Православної церкви України звершуються панахіди за упокій невинно убієних воїнів. І зараз тут також звершили за упокійну молитву вже безпосередньо на місці поховання, де похоронена велика кількість воїнів. Сьогодні я хотів би висловити всім, хто вшановує в своїй приватній молитві, в церковній молитві, в загальних молитвах сьогодні вшановує воїнів. Я сьогодні хочу висловити від імені духовенства щиру подяку колективу театру Шевченка Дніпропетровського національного, безпосередньо керівнику театру Оксані Іванівні Петровській за те, що вони сьогодні запросили церкву сюди також і разом з колективом вшанували воїнів. Колектив театру Шевченка, він дуже часто їздить туди, де потрібна підтримка нашим славним воїнам. Це на передову, це в ці місця, де тривають бойові дії, для того, щоб підтримати наших воїнів. Те, що робить національний Дніпровський театр в місті Дніпрі і по всій Україні, це приклад для багатьох. Це проповідь України, це проповідь українського, це проповідь українського воїна, це підтримка українського воїна, це те, що має сьогодні робити і робить кожен українець. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафімів. Подивіться на це кладовище. Ми коли під'їжджали, це кращі сини, кращі молоді люди, генофонд гине. І тому оцей захід, який колектив під керівництвом нашої директорки Оксани Іванівни зараз пам'яне своїми силами, музично, поетично і, власне, присутніми тут з квітами весь колектив, дань пам'яті тим, про тих, хто загинув. Це мають робити і пам'ятати всі. Це сльози, це наш біль, і це, власне, віра в те, що ми переможемо, не дивлячись ні на що. Квітка соняшника є символом Дня пам'яті загиблих захисників України. Ця квітка тісно переплітається з українською культурою і історією в різні часи становлення української державності. Так і у серпні 2014 року від ворожих куль і снарядів саме у полях соняшника загинуло багато наших воїнів. Вічна пам'ять усім захисникам і захисницям, усім добровольцям, військовослужбовцям, героям нашої держави, які віддали найцінніше – своє життя за вільну і незалежну Україну.